Знайомтеся, моя дружина Колет. Ти вийшла за бідного письменника. А ти взяв за дружину селянку без копійки. Ми приречені, так? А у мене грандіозна ідея. Пишино для мене. Що? Історії, які ти розповідала торік. Мої шкільні історії? Так, це буде мій новий роман. Мене звати Клодін. Я живу у Монтіньї. Та я не житиму там до віку. Тепер ви одна з його літературних рабів? Це воно. Надто жіночно. Більше перцю, менше літератури. Ваші книжки ще так не розкуповували. Клодін у школі. І знаєте, хто купує? Молоді жінки. Невже? Видатний феномен. Увесь Париж вважає вашого чоловіка генієм. Клодін! Мадам Колет, певно, Віллі пишу Клодін про ваші шкільні роки. Так, я підказала йому кілька думок. Ви здійснили дещо важливе. Подарували цим дівчатам голос. Хто вам сказав? Мені не треба казати. Досить зустрічі з вами. А він липнув до тебе? Твої ревнощі безпідставні. Мені сподобалася дружина. А так. Ризикувати не можна. Відколи це ти не злюбив скандали? Отакое, що це ти нап'яла? Щодо нової Клодін, нехай і мене зазначать автором. Не може бути й мов. Там має стояти моє ім'я. Ні! Ці книжки – справжня бомба. Якщо вона вибухне в невдалий час, вважай, тоді все скінчено. Пиши! Випусти мене! Але ти робив боляче. Знову. І знову. Казав, усі чоловіки так роблять. І думав, це щось виправить. У тих книжках мої думки і почуття. Вони – це я. Ти зустрів мене, коли я нічого не знав. Виліпив за своїм бажанням. І думав, що я ніколи не звільнюся. Ти помилився. Знищ їх. Спали. Мене звати Колет. Рука, яка тримає перо, пише історію. Колет.